Мої вітання, ви дивитесь ITV, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві «Підсумок тижня». Тож, новина тижня. Мер повернувся. Вперше за 2 місяці апаратна нарада пройшла під його головуванням. Серед основних тем – перевірка комунального підприємства «Шлях Рембуд», контроль за розміщенням зовнішньої реклами та захворюваність на кір. Востаннє Олександр Лисенко проводив апаратну нараду 26 лютого. Відтоді мер лікувався у першій міській лікарні, а згодом у санаторії «Хмільник». За період лікарняного накопичилось багато запитань та розпоряджень. Перше стосується зовнішньої реклами. Навіщо нам рекламу двомісячної давнини знати? Навіщо нам сьогодні бачити зі святами вітання, які відбулися місяць-два тому? Ну, слава Богу, що немає з Новим роком поздоровлень, чи не вісять. Тобто, вийшов час, будь ласка, заклеїли, чистий стоїть. Ну, так же у них в договорах підписано. Якщо то організація, яка сьогодні не виконує обов'язки по заклеюванню, вона у нас єдина чомусь, монополіст в місті, і ще й очолює її людина, яка взятки бере. Що це за кіно? Комунальну створити нашу, або щоб було дві приватні, тому що це монополізм. Також Олександр Лисенко доручає підлеглим створити контрольну комісію з питань вивезення сміття, надати список доріг, які відремонтують цьогоріч, перевірити якість води у мікрорайонах та розвіяти міфи навколо медичної реформи. Я не хотів би, щоб це слово «реформа» у нас було пов'язане з словом «звільнення». І ще і не зрозуміло чому. Не оминає увагою і роботу депутатів міської ради. Що це за колективна безвідповідальність? 90 рішень сьогодні земельних, майнових, від якого залежить наповнення бюджету, не робиться це. А потім кажемо, у нас вільний залишок, у нас кошти залишили, у нас не встигли роботи. А як же їм закривати, якщо не буде цих коштів? Я щось не розумію. І я ще раз кажу, я більше сесію без прокурора проводити не буду. Прокурор повинен або його представник сидіти до кінця сесії і дивитися, коли депутати кажуть за повернення цього питання. І по 5 разів ставимо на повернення. Це хтось тягне якесь питання, єдине чомусь. А не хотіли б до всіх повернутися? На апаратну нараду з'являються громадські активісти та бійці АТО. Хотілося б знати, де пан Вегера, бо є інформація, що він питається там одягнути на себе клітчате одіяло. Зараз він знаходиться на підприємстві, це два. Правильно кажу? Можете з'їздити, подивитися. Минулого тижня активісти висунули владі вимоги перевірити роботу «Шлях Рембуду» та відсторонити Олександра Вегеру від посади. Звернення не отримував, говорить міський голова, втім готовий надати письмову відповідь і створити комісію. Представники правоохоронних органів будуть обов'язково, представники організацій, які можуть дати висновки, які мають право робити шурфи, там, вимірювати товщину, ширину і давати відповідь, які можуть виїхати, порахувати якість асфальту, взяти його на пробу. От. В принципі, якщо є фахівці від громадськості, хто дійсно має бажання і відповідний фах, долучимо без питань. Очень би хотілося побачити ті смети на ті гроші, які виділяються громадою для проведення ямочного ремонту, поточного ремонту і капітального ремонту. Чому? Тому що, ну, розумієте, ну, я доподлинно знаю, що стоїмость укладки, допустим, тот же ямочный ремонт почему-то громаде обходится от 700 до 800 гривен квадратный метр. Вы вдумайтесь. Это раз. Стоимость поточного ремонта 5 сантиметров асфальта, который, ну, всплывает, который куда-то девается каждый год и так далее, от 750 до 850 гривен получается квадратный метр. Может, немножко что-то надо пересмотреть в этом деле, понимаете? Перед подовженими святковими вихідними тиждень, в принципі, був спокійний, а от сесія міської ради – емоційною. Фракція «Батьківщини» через, як говорять партійці, порушення партійної дисципліни та підрив авторитету політичної сили виключила зі своїх лав Валерія Заїку та Ольгу Фірсову.
Сесія починається із виступу народного депутата України від фракції «Батьківщина» Івана Крулька, який перебуває з візитом в обласному центрі. Обранець задоволений тим, як місто розвивається під керівництвом його однопартійця Олександра Лисенка. Одним із прикладів ефективної роботи міської влади називає стан доріг. Дуже різко відрізняється, до речі, стан дорожнього покриття і доріг в місті Суми і в Сумській області. Це просто, знаєте, дві великі різниці, як кажуть в Одесі. І насправді те, що ви знаходите такі можливості, тут, мабуть, дяка і треба відмітити і Сумську міську раду, яка голосує за це, і те, що міський голова на своєму місці це робить, я хотів би подякувати, але дуже відрізняється від того, що є по області. Крім того, говорить нардеп, є співпраця керівництва міста із парламентом, завдяки чому вирішили проблему газового монополіста, який відмовлявся встановлювати індивідуальні прилади обліку. Сподівається, що також подолають проблему утримання освітніх та медичних закладів. Ця проблема є і в Сумах. Недофінансування по цьому року десь 30 мільйонів гривнів, яких треба десь знаходити, а їх немає. Тому я сьогодні прийняв звернення, яке було прийнято на сесії Сумської міської ради минулого разу, і взяв його в роботу, і обов'язково це питання підніму на рівні Верховної Ради під час години запитань до уряду і під час внесення пропозицій до закону про державний бюджет. На трибуну з офіційною заявою від фракції ВО «Батьківщина» виходить її керівник. Повідомляє про виключення з лав партії та фракції двох депутатів. За систематичне порушення партійної дисципліни, за невиконання доручень партії та дії, спрямовані на підрив авторитету партійної організації, бюро Сумської міської партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» постановило виключити із рядів партії Заїку Валерія Івановича та Фірсову Ольгу Васильівну. Вже безпартійний та позафракційний депутат Валерій Заїка коментує таке рішення. Якщо я викривав корупційні схеми в місті Суми, що стосується дерибану землі, що стосується дерибану комайна, це ви вважаєте за порушення партійної дисципліни. За те, що депутат Заїка бореться з безпреділом в місті Суми, виключили мене з фракції, це ваше обличчя, в першу чергу, як голови обласної партійної організації. Я вважаю, можливо, я помиляюся, думаю так, що Всеукраїнська об'єднана батьківщина в місті Суми нічим не краще за партії регіонів. Черга дійшла до депутатських запитів. У фракції «Опозиційний блок» вважають, що слід скористатися новим законом, який дозволяє заборону торгівлі алкоголем в нічний час. Пропонують обмеження з 22 до 10 години. Якщо ми хочемо, щоб все-таки уменьшити потребління алкоголя, то, я думаю, чоловік має йти на роботу і не отримати можливості купити десь собі на похмел. Через розбиту дорогу страждають мешканці багатоповерхівок та приватних будинків на вулиці Ремісничій, говорить депутат від БПП «Солідарність». Вони, Олександр Миколаївич, до нас вже 3 роки звертаються. Оце такий стан покриття і тротуару, і цілому дороги. Ви їм обіцяли, до речі, 2 роки назад, що ви це зробите. І ми спільно з вами, всім депутатським корпусом голосували за запити за ці. Після обідньої перерви депутати слухають звіт директора КП «Електроавтотранс», але не можуть дати йому оцінку. Пропозиція прийняти інформацію до відома також не збирає необхідної кількості голосів. Обранці розглядають ще низку питань порядку денного, після чого міський голова закриває перше пленарне засідання. Наступне, за його словами, відбудеться 3 травня. Дмитро Сяманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Приклад ефективної роботи міської влади – стан доріг. Цей вислів народного депутата України, однопартійця нашого мера, звучить, вибачте мене, як стьоб. Якщо я не права, виправте. І так хочеться запитати в нардепа, по яких же дорогах його возили. Можливо, нам невідомі ті маршрути? А загалом Сумщина розвивається, але проблеми Сумського НВО стримують цей розвиток. Про це на сесії облради розповів депутатам голова Сумської обладміністрації. За словами Миколи Клочка, держава має надати преференції машинобудівним підприємствам України. Також на сесії розглянули питання захисту інституту сім'ї, підтримки чорнобильців, жорсткого поводження з тваринами та не погодилися із забороною купівлі молока у селян. Сесія починається із нагороджень. Почесну грамоту за вагомий внесок у розвиток спорту отримує від губернатора Сумщини Максим Галінічев, 6-разовий чемпіон України, чемпіон Європи серед молоді і кращий боксер чемпіонату Європи 2017, чемпіон Європи серед молоді 2018 року. Дійсно, та молодь, яка прославляє нашу Сумщину і, чесно кажу, дуже вражений нашою школою бокса. І думаю, що депутати нас підтримують, що треба
цій талановитій молодій людині надати допомогу. Це ми, я думаю, зробимо всі спільними зусиллями. Хотів би сказати огромне спасибо губернатору Сумської області за підтримку, начальнику облспорту. Ну, спасибо, що підтримуєте. Буду старатися радувати результатам, депутатів. Ну, всім, ну, всім спасибо. Грамоту Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у сфері охорони здоров'я отримає Світлана Метенко, головний лікар Сумського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Від приємного до сумного депутати обласної ради згадують свого колегу, який нещодавно пішов із життя. Назавжди в пам'яті і депутатського корпусу обласної ради, і виборців залишиться наш колега Геннадій Світський, який пішов з життя 9 квітня на 58-му році життя. Він був активним депутатом, неординарною особистістю, доброю людиною і вимогливим керівником. Виборча комісія повідомляє про зміни у складі обласної ради у зв'язку із смертю Геннадія Свірського. Сумська обласна виборча комісія за черговістю в списках політичної партії організації блока Петра Порошенка визнала наступним депутатом Євдокимову Тетяну Олександрівну. Голова обласної ради вручає Тетяні Євдокимовій посвідчення депутата. На трибуну зі звітом про підсумки діяльності у 2017 році виходить губернатор Сумщини. Розповідає про досягнення у сфері децентралізації, втілення медичної та освітньої реформ, а також про позитивні зрушення у промисловості та сільському господарстві. Відзначає те, що у Сумській області створили найкращі умови для бізнесу. Результатом нашої спільної роботи, шановні колеги, стало те, що Сумщина зайняла перше місце за легкістю ведення бізнесу серед інших регіонів України, що підтвердилось дослідженням Офісу ефективного регулювання та спілки українських підприємств рейтингу «Регіональний Doing Business». Він проводився за методологією Світового банку за 5 напрямками взаємодії підприємців із владою. Обранці ставлять губернатору питання. У фракції опозиційного блоку хочуть почути, що робить облдержадміністрація задля вирішення проблем Сумського машинобудівного об'єднання. Є величезна 6-місячна заборгованість по зарплаті, відсутні перспективні замовлення підприємства. У мене запитання, які Сумська обласна державна адміністрація вживає заходи щодо погашення існуючої заборгованості, щоб підприємства були в тому числі державні замовлення і стабілізувати роботу цього підприємства. Микола Клочко переконаний, для того, щоб реально вирішити проблему, держава має створити для машинобудівної галузі особливі умови. Наші підприємства машинобудівні, а для Сумської області це просто була свого часу провідна галузь економіки, мають отримувати певні преференції, як би це комусь не подобалось, як би це, можливо, там не узгоджувалося з певною політикою, яку нам в тому числі намагаються нав'язувати певні міжнародні структури. Але я глибоко переконаний в тому, що лише коли наші машинобудівні підприємства отримують внутрішнє замовлення, ми зможемо вийти з цієї критичної ситуації. Серед питань порядку денного – звернення до президента, Кабміну та парламенту щодо захисту інституту сім'ї. Десятки сумчан, що прийшли до сесійної зали, просять обранців висловити свою незгоду із намірами змінити законодавство. До сімейного кодексу, до Конституції, де пропоную слова «сім'я – це союз чоловіка та жінки» змінити на слова «сім'я – це союз двох осіб». Оці люди прийшли стати на захист сім'ї в Україні. 48 депутатів голосують за те, щоб зберегти інститут сім'ї. Далі – зміни до бюджету, програми соціально-економічного розвитку та низки галузевих програм. Серед питань, за які проголосував депутатський корпус – поліпшення житлових умов для спортсменки із Глухова. Людина, яка прославляє нашу область і моє рідне місто Глухів на весь світ, яка є чемпіонкою світу і Європи по біатлону, це Анна Кривонос. Дівчина довго і плідно і важко працювала, прославляє нашу країну на всьому світі, а живе в таких не дуже умовах, які відповідають стандартам 20-21 століття. Тому обласна рада і Федерація біатлону спільно склалися і купили їй будинок. Усі питання порядку денного розглянули, тож голова обласної ради закрив сесію. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.
32-гу скорботну річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшановували цього тижня в Україні. Її називають однією з наймасштабніших атомних катастроф в історії людства. Вшанувати загиблих, висловити слова вдячності подвигу ліквідаторів на мітинг реквієм у Сумах зібралися борці з радіоактивною загрозою, посадовці та духовенство. Більше 3 десятиліть тому світ сколихнула звістка про вибух на ЧАЕС. 26 квітня 1986 року вибухнув її 4-й реактор, викинувши у повітря сотні тонн радіоактивних речовин. На ліквідацію наслідків цієї аварії мобілізували понад 600 тисяч людей. Моторошні спогади перебування у зоні відчуження назавжди закарбувалися у пам'яті ліквідатора першої категорії Олександра Ворони. Там я був командиром взвода. У мене було 30 машин і 25 чоловік підчинення. Ми дороги мили, дома мили. Ну, мені запам'яталося, що ми жили у вагончиках, да, а солдати жили у тих самих, у палатках. Що матрас от це, спочатку я міняв. На матрасі спиш, потім я в хімбаті служив. Береш прибор, а прибор зашкалює, матрас світить. Отаке п'ятнишко небольшое, воно зашкалює. Я спочатку матраси міняв, а потім це саме, я, як матраси кончились, не будеш же спати на тому матрасі, я ножом вирізав дірку, щоб вона не світила від цього. За порятунок держави та світу від радіації чоловік поплатився власним здоров'ям. Лічили мені 10 років грижі позвоночника. Ну, я ж думаю, хай лечать. А потім вже ж стільки грошей викинув, воно не допомагає нічого. Пішов на хімгородке, врач він на дому приймає. Вже на пенсії дедушка той. Каже, яка у вас, які там грижі? Каже, два рази зробив масаж. Каже, ні, йдіть, робіть тазобрезвений сустав. Я пішов, зробив, каже, а у вас немає вже того, суставу цього повністю. І у вас нога, коротше, на 3 сантиметри. Традиційно роковини Чорнобильської трагедії збирають на мітинги реквіями сотні людей по всій країні. У Сумах до пам'ятного знака жертвам Чорнобиля покласти квіти та схилити голови перед тими, хто ціною власного життя та здоров'я зупинили атомну аварію світового масштабу, прийшли сумчани, чиновники і всі, хто знає про Чорнобиль, не з чужих слів. Представники влади висловили глибоку вдячність всім учасникам ліквідації, які виявили героїзм та мужність в екстремальних обставинах. На цьому місці ліквідатори діляться спогадами, як долали наслідки наймасштабнішої трагедії ХХ століття та відроджували до нового життя опалену радіацією землю. Наслідки аварії на ЧАЕС б'ють по здоров'ю і по кишені борців з атомним лихом і по цей день. Половина на кладбищі лежать, половина чахнуть знутрі. З виду вроді нічого, а всередині все гниє, рак і тому подобне. Ну, не у мене, звісно, такі є, такі, що перша група є, вторая, третя. Лічення нема ніякого, це за свої гроші. Пенсії мінімалки почти во всіх, яка положена, ніхто не пересчитує. Добиваємося, пишемо, мітингуємо. Толку поки нема ніякого. Сходив своїх побратимів, поздравляв з тим, що вони живі. Потому что по-другому, с чем-то, как-то, какие-то приветствия и что-то не должно быть. И я одно хочу сказать, что спасибо всем тем людям, которые ликвидировали аварии. У Сумской области десь порядка было порядка 15 тысяч участников ликвидации аварии на ЧАЭС, в том числе у місті Суми, где-то 1600, ну, воно колеблється, ліквідаторів, і порядка 2600, 2500, так, 2600 – це учасника ліквідації аварії на ЧАЕС. Якщо приймали участь у області ліквідаторів на той момент 28 тисяч, то можете представити, десь порядка 7 тисяч залишилось ліквідаторів по області. Значить, які цифри неутішні. Катастрофа на Чорнобильській АЕС стала чорною плямою в історії планети. Після неї змінилися покоління. Втім, масштаби найбільшої в історії людства техногенної катастрофи такі, що біль втрати близьких не вщухають в серцях сумчан до сьогодні. А самі чорнобильці продовжують відстоювати свої права на гідні пенсії і гідне життя. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.
А напередодні роковин катастрофи чорнобильці Сумщини вирішили нагадати про свої проблеми. Мізерні пенсії, відсутність безкоштовних ліків та байдужість посадовців. Такий перелік того, що вважають слід неодмінно виправити. На площі Незалежності з різних районів області збираються 150 чорнобильців. Це мирна акція на підтримку всеукраїнської ходи пам'яті учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, що проходить у столиці. Учасники зібрання тримають в руках плакати, якими нагадують владі про проблеми, що не вирішуються. Відсутність безкоштовного лікування – одна з них. У 2017 році на кошти, виділені з обласного і державного бюджету, змогли тільки отримати ліки 18% від всіх чорнобильців. Це і один, єдиний раз на рік. Лікуються вони, звичайно, кожного дня. І тому всі чорнобильці повинні придбавати собі ці ліки за мізерні пенсії, які стали у 4-6 разів меншими порівняно з 2006 роком. Влада поділила чорнобильців на категорії, для кожної з яких створені окремі закони та постанови. Це призвело до того, говорять учасники мітингу, що пенсійна політика стала несправедливою, комусь підвищення, іншим – зась. Чорнобильці срочної служби стали отримувати підвищену пенсію. Да, ми всі за це боролися, бо їм була мала пенсія. Але тепер їм осучаснили пенсію, всім остальним – ні. Обурені чорнобильці і ставленням влади до себе. Вона, наголошують, навіть не хоче їх слухати. Виходив в четвер на громадську засідання громадської ради при голові обласної державної адміністрації. Приходимо. Голова обласної державної адміністрації не зміг бути. Мало того, що він не зміг навіть заступника якогось прислати. Тобто складається враження, що чорнобильці ніхто, не потрібні. Терпіти несправедливість чорнобильці більше не хочуть. Ми, тим більше, всі ж больні люди і... Уже ж скільки можна терпіти ту владу, вже не знаємо теж, скільки можна. Уже терпіли, вже тепер, як то кажуть, кінчається, коли теж може кінчатися. Нам нічого теряти, нікуди вступати. Нас бросили в вопросах матеріального обезпечення і відказуються нас і лічити. Це взагалі парадокс. До учасників акції виходить мер Сум. До нього у чорнобильців є прохання. На Чорнобильську лікарню дасте субвенцію? Слухайте, я вам ще скажу, що я ж не можу так, от дам, не дам. Поняв, тобто є депутатський корпус, моя ініціатива завжди була, щоб ми допомагали, і ми розуміємо, що це обласний заклад, але люди живуть в нашому місті. Звернення до прем'єр-міністра України стосовно підвищення пенсій чорнобильцям депутати міської ради прийняли лише з другої спроби. Прикро, але проходить час і про людей, їх добрі справи просто забувають. Сьогодні про ветеранів Другої світової згадують декілька разів на рік. І День перемоги вже не зовсім свято. Мало згадують про афганців, чорнобильців. Пройде час, і наступними стануть учасники АТО. Хоча і зараз не всім до них є діло. Настав час висаджувати ліс. На Сумщині в рамках щорічної всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» з'явиться 1100 гектарів нових насаджень. Про унікальний зелений проект знають наші кореспонденти. На території Охтирського лісгоспу зранку зібрались головні творці насаджень майбутнього – учні охтирських шкіл, учасники гуртків юних лісівників. Святкова церемонія з виставкою дитячих художніх робіт та концертною програмою знаменує початок чи не найголовнішого для лісоводів Сумщини – весняного етапу робіт. Він стартує від Всесвітнього дня лісу 21 березня і триває до кінця квітня. Цінні подарунки і грамоти вручають дітям, що змалку дбають про довкілля, займаючись природоохоронною роботою. А далі всі дружно рушають на лісосіку. У рядках уже на поготові саджанці сосни і головний інструмент лісівників – спеціальний меч Колесова. Але спочатку – детальний інструктаж. Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках» проходить на Сумщині уже в 13-те. І щорік є учні, які вперше долучились до унікальної місії. Вже саджали ліс чи це перший раз? Перший раз. Якщо чесно, то перший раз. Ага, ну і як враження? Хороші. Таке якесь нове, як досвід новий для себе відкриваєш. Ага, а важко? Ні. Плюс тут тяжості ніяких нема. Вперше вийшли. Ну і як? Прекрасно. Поки виходить все хорошо. Приїду із сином або із дочкою сюди, по грибочки, можливо.
і побачиш свої сосни. Поряд із дітьми, полишивши робочі кабінети, із задоволенням працюють мечами і обласні посадовці. Пробую його туди, тулунку запитати. Тулунку сажає. І так його, отак, правильно, молодці. Все, убирай руку. Ні, придержуй цього. Прижали його, хорошо. Все, я так. Молодець. Це перше дерево в твоєму житті. Мені дуже приємно сьогодні знаходитися тут, тому що ми робимо добре діло вместе з дітьми, які потім коли-то прийдуть сюди і скажуть, а от це дерево моє, от ця дівчинка Настя, я впевнений, що вона коли-то тут буде і скажеш, от це дерево посадила іменно я. Завдання для молодіжного десанту – висадити молодий ліс майже на 3 гектарах. Норма дня для кожного – 500 тендітних саджанців сосни. На гектар буде висаджено 5720 саджанців. Це грубо, вважайте, 12 тисяч, десь 1015 буде посаджено тут саджанців. Ліс, який тут ріс, це насадження у віці приблизно 85-87 років. Був так званий сталінський план озеленення чи зміни природи. І тоді засаджували всі ці землі масштабно і дуже багато. Освітяни спільно з лісоводами 13 років тому створили традицію залучати до створення лісів молодь. І це важлива просвітницька і патріотична мета. Вже в юному віці діти усвідомлюють, що їх робота матиме свій слід на землі. Важко? Ні. Не важко, так? Весело і продуктивно. Ви вже колись саджали таким способом ліс? Другий рік поспіль. Звичайно, важлива акція. І дякую і лісникам, і освітянам, що цим займаються. Це приємно. От просто, коли ти робиш щось своїми руками, а ще воно дасть результат через якийсь час і найближчий, то це взагалі, я думаю, що для дітей повинна бути радість така і гордість, да, за те, що вони зробили щось своїми руками. Такі ж акції за участю громадськості проходять цього дня по всій Україні і по всіх районах Сумщини. В цьому році ми плануємо створити ліси на площі 1100 гектарів. Всі суцільні зруби, які отримуємо після вирубки насаджень, ми обліснюємо. Але крім того, додатково ми ще садимо нові ліси на землях, які не придатні для ведення сільського господарства. І кожного року на 10-15% площа лісів виростає. Є проста статистика. За 10 років лісистість нашої області виросла на 1,2%. Це говорить про те, що площа лісів збільшується. І якість їх також. За 13 років в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» взяли участь 500 000 школярів Сумщини, висадивши власними руками 8,5 мільйонів саджанців різних лісових порід на площі 1500 гектарів. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. З граблями та мідлами. У день довкілля 21 квітня до всеукраїнської весняної толоки долучилися медики, освітяни, правоохоронці і посадовці Сумщини. Всі бюджетники. І чомусь, здається, не через ентузіазм, а через чарівне слово «треба». Засмічений пляж, пластикові пляшки, пакети у річці та купа побутового непотрібу. Очищати зону відпочинку поблизу вулиці Кринична взялися працівники міського ЦНАПу. Відпрацювавши повний робочий день на своїх робочих місцях, управління практично в повному складі вийшло сьогодні на толоку, після 16:00. Що насобирали? Територія наша від Прокоф'ївського моста і до цієї човнової станції, але там біля мосту залита вона територія, тому прийдеться управлінню ще приходити додатково витрачати час. Прибирання триває майже 2 години. За цей час 60 працівників міської ради набирають кілька десятків мішків зі сміттям. Це є і машинне масло, є якісь такі пакети. Ну, це, звичайно, люди відпочивають в цій місцевості і після себе не звичайно, не всі після себе прибирають. Тому дуже багато бутилок, в першу чергу. Чисто там, де не смітять. Тож сумчан просять не залишати непотріб на пляжі. Такі толоки потрібні нашому місту. У нас в місті багато підприємств, організацій, які мають велику кількість людей, персоналу. І якби всі скооперувалися і вийшли так же само, як ми, прибирати територію, то в нашому місті було б набагато частіше.
Близько 200 службовців обласного управління житлово-комунального господарства, відділу промоції та туризму, а також апарату Сумської облдержадміністрації взяли участь у наведенні ладу на Луці на території будинку музею Чехова. На толоку вийшли цілими сім'ями. Чудова погода, чудовий настрій. Залучаємо дітей любити природу, охороняти її, навчаємо культурі поводження із відходами, скажімо так. Ну і взагалі долучаємо до праці, бо без праці немає людини. Ми друг друга даже, от так знаєте, узнаємо з нової сторони. В общем, супер, приєднуйтесь. Основна ідея – це показати міській владі те, що їм треба активніше займатися благоустроєм, прибиранням території після зими. В планах влади – зробити цю територію привабливою для відвідування як мешканцями міста, так і туристами. Територію огороджено, висаджено садові дерева, проводиться очистка озера. Да, тут дуже багато роботи, да, тут потребує дуже багато людського ресурсу, фінансового ресурсу, але ми своїм вкладом сьогодні хочемо зробити місто, наше місто краще. Даний об'єкт є пам'ятником культури, архітектури місцевого значення, але для всіх сумчан він особливо дорог тим, що це місце перебування, літнього перебування Антона Павловича Чехова в 1888-89 роках. Тут просто був смітник. І в цьому році ми плануємо зробити благоустрій озера, дочистити його там до кінця і зробити територію, яка буде придатна для відпочинку. І паралельно шукаємо партнерів, спонсорів, будемо звертатись до державних органів про співфінансування для того, щоб все ж таки відновити всю садибу Лентварьова і зробити це такою туристичною, культурною меккою, об'єктом, в якому буде відбуватись дуже багато цікавих, культурних і популярних подій. На толоку вийшли і працівники обласної клінічної лікарні. Близько 500 медпрацівників наводили лад за своєю новою адресою – Ковпака, 18. Наскільки це згуртовує, наскільки це свято сьогодні? Дійсно, робота – другий дім. Більшу частину продуктивного життя людина проводить на роботі. І дуже важливо, в яких умовах вона працює і те, що її оточує. Оце на сьогодні, я вважаю, і є поняття колективізму в хорошому розумінні, корпоративності, колегіальності. І 1300 чоловік – колектив Сумської обласної клінічної лікарні – це дружна сім'я. Під час толоки облаштовували клумби, встановлювали лавочки в місцях відпочинку пацієнтів, прибирали сміття. Допомогли лікарям спеціалісти кафедри ландшафтного дизайну СНАУ, а смачним кулішем всіх учасників толоки пригощали військовослужбовці 27-ї реактивної артбригади. Тетяна Мостіпан, Микола Сурженко, Валерій Коваленко, Максим Ткачов, АТВ. Будемо сподіватися, що прибирання тиждень тому не піде у небуття, адже попереду 4 вихідних і далеко не всі будуть працювати на городах. Тим більше, за прогнозами, погода має порадувати теплом і сонечком. Натхнення, молодість, краса. Студенти та викладачі Сумського вищого училища культури імені Бортнянського представили для глядачів свої творчі досягнення за минулий рік. Хори, оркестри, ансамблі та вокалісти підкорювали сцену театру Щепкіна. До академічного театру імені Щепкіна поспішають глядачі. Студентки училища у традиційному українському вбранні радо зустрічають гостей. У фойє розмістилася виставка творчих робіт відділу декоративно-прикладного мистецтва. Рушники. Ми працюємо на другому курсі, також десь півроку. Також багато глиняних робіт виставлено, гончарних. Ми спеціалізуємося на різних галузях декоративно-прикладного мистецтва. Тобто ми робимо все і це розвиває нас як творчих людей. До початку концерту лічені хвилини. Студентів переповнює хвилювання, адже представляти «Альма-Матер» для них відповідальна місія. Кропітка праця сьогодні для нас. Цей дуже концерт відповідальний для всіх нас. Ми всі робимо одну справу, одне діло. Хочемо вам показати безліч номерів, наші таланти, наші вміння, які ми навчаємося тут. Дуже багато зустрічались для того, щоб все це працювати, щоб зігратися. Дуже багато працювали над собою віддільно і взагалі всі колективами. У залі театру «Аншлаг». Хори, оркестри, ансамблі та вокалісти демонструють на сцені свою майстерність.
училище творчо звітує вже 21 рік поспіль. Щоразу готують нову концертну програму та костюми. По-перше, у нас живий звук. Це наш бренд, це наша гордість. В сучасному світі таке рідко відбувається. У нас весь звук на наших концертах живий. Це головне. Ми представляємо оркестр, оркестр народних інструментів, народний оркестр духових інструментів, симфонічний оркестр, естрадно-симфонічний оркестр, академічний хор училища, хор народної пісні, ансамблі, інструментальні, вокальні і кожні з новими композиціями щороку. Тому що ми, ну, творчість мистецтва, як відомо, воно безмежне, і можна вдосконалюватись безмежно, і планку піднімати, як я кажу, до небес. Слова вдячності та щирі побажання лунають від гостей. Самий навчальний заклад, він, можна сказати, як візитівка нашого міста, тому що багато ми з ними працюємо, роками вже, ми з ними були і за кордонні поїздки. І їм можна сказати лише дякую за те, що вони пропагують наше місто і для наших містян. І в області, ми, звичайно, за межами нашої країни. І я б сказав би так тримати. Сьогодні хочеться сказати великі слова вдячності нашому училищу, яке завжди є у нас на передовій, коли потрібно проводити якісь заходи в Сумах, в області. Колектив, який завжди підтримує всі ті ініціативи, які започатковує управління культури. І я сьогодні від щирого серця їх вітаю з їхнім творчим звітом і очікуємо шикарнішу концертну програму, тому що іншої училища не буває. Діляться емоціями і випускники училища. Враження, захват, це щось нове, тому що такі концерти рідко бувають, от раз в год училище, да, показує. Поэтому мы с удовольствием ждали и пришли. Хоть мы и пошли не по той дальше профессии, но все равно, но в душе осталась музыка навсегда. Здесь живет и осталась, и это прекрасно. За подароване свято глядачі віддячують бурхливими оплесками. А це найвища оцінка для закладу культури. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Що ж, попереду 4 вихідні на честь колишнього 1 травня. В Україні тепер це свято праці або День міжнародної солідарності трудящих. Свято відзначається в 142 країнах світу. Чомусь мені здається, що більшість наших співвітчизників проведуть ці дні на своїх городах у важкій праці. А як інакше? Не попрацюєш – не прогодуєшся. Та взагалі, як говорив Горацій, життя нічого не дає без праці. На сьогодні все. Побачимося наступних вихідних.